продавці, адміністратори, торговельні представники, водії. Ці та інші вакансії пропонували безробітним миколаївцям під час галузевого ярмарку вакансій. 30 жовтня в Миколаївському міському центрі зайнятості відбувся загальноміський галузевий ярмарок вакансій для підприємств торговельної сфери. Ми орієнтуємось саме на запит наших роботодавців. Сьогодні ми побачили, що у нас, скажімо так, максимальна кількість чи одна з максимальної кількості вакансій, це відноситься саме до цієї сфери. Тому ми прийняли рішення, що ми розпочнемо такий цикл наших ярмарок саме з галузі, яка відноситься до торгівлі. 13 миколаївських підприємств та торговельних компаній міста пропонували близько 100 вакансій для безробітних та шукачів роботи. Спектр вакантних посад, які потребують підприємства сфери торгівлі, досить широкий. За словами менеджерки з персоналу компанії «Союз Рітейл Д» Людмили Гордієнко, співпраця підприємства з центром зайнятості є ефективним засобом пошуку нового персоналу. Приходили, питали касирів, вакансію касирів, продавців, вантажники. Тобто, ну, ми задоволені. Співпраця із центром зайнятості дає дуже багато хороших результатів. І ми дуже довго вже співпрацюємо з центром зайнятості. У мене є відкрита вакансія та менеджер по продажу і касір. Вот. А так, в принципі, у нас дуже широкий профіль діяльності, так і продажа автомобілів, та страхування, кредитування, а також ремонт. Тому у нас себе може знайти абсолютно любой, да, автолюбитель, чоловік, який хоче розвиватися саме в цьому напрямку. Фахівці служби зайнятості проводили інформування та консультування присутніх, а роботодавці запрошували безробітних ознайомитись із наявними вакансіями та прийти на співбесіди. Сьогодні нам предложили пояс роботи в сфері торгівлі. Це куча різних, як говориться, вакансій. 13 чоловік нам сьогодні, спасибо центру зайнятості, що організували, 13 чоловік, яким можна побесідувати, що будуть предлагати. Буду іскати. Тому що варіантів дуже багато. У заході взяли участь понад 200 офіційно безробітних осіб та 40 шукачів роботи з різноманітних інтернет-сайтів. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов для МСН.